Так, друзі, трохи розповім тепер про норми санітарії в нашому комплексі. Перезувайся раз, перезиваємося другий. Оп. І погнали до наших курчат. Так, на вході в кожне приміщення обов'язково декілька десь бар'єрів. Обов'язково стоїмо ножками, потоптали, пішли далі. Потоптали, пішли далі. Так ми вже й добралися до святая святих нашої ферми, до наших курчаток. Підемо, подивимося. Оператор Андрій може мені підтвердити, що запаху тут майже немає, тому що в нас все максимально чистесенько, по нормам. І велика особливість, ми утримуємо нашу курочку на сіні. Не на клітці, не на стружках, ні на чому, а на м'ягесенькому домашньому сіні. Як проходить прибирання в нашому курятнику? Тобто, коли вже повністю все було вибито, вирізано, ми заганяємо сюди трактор, він все щищає, підсушуємо, потім збиваємо це все приміщення кьорхером, водичку під високим тиском, і змиваємо в такі стоки. Як ви бачите, курка зараз розташована не на все приміщення, тільки на частину. Пройшло 2-3 тижні, підросла, треба більше площі, ми подвинули. Підросла, треба більше площі, ми подвинули. І ось так повністю розганяємо на весь курятник.